поставили на натюрморт, выбрали композицию и все, начали писать. Я сильно не вкладывал туда изначально ничего, то есть там идею какую-то или еще что-то. Просто по ходу писания картины там появляется вот манера какая-то, какое-то настроение или какая-то атмосфера появляется в ней. Херсонський художник Армен Казарян розповідає нашій знімальній групі про улюблену справу свого життя – написання картин. Він почав малювати у дитинстві, а у 15-16 років остаточно вирішив стати художником. Відсьогодні 5 його робіт прикрашатимуть не лише стіни власної оселі, а й Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. Представлені картини Армена Казаряна були викуплені з особистої колекції учасниками проєкту «Акселератор молодіжних ініціатив» за кошти, які вдалося зібрати на аукціоні. Голова правління громадської організації «Глобальний погляд» Людмила Апсава розповідає про знайомство учасників проєкту з художником та обрання ними картин. Залишилися кошти, які вони хотіли надати благодійності. І оце виник такий благодійний проєкт, який називається «Армен Казарян». Нас познайомив Вітя Булка, от, і ми поїхали до нього в гості, ми побачили ці картини, наші учасники вибрали ці картини і вони самі вони вирішили подарувати бібліотеці Гончарівці. За словами директорки бібліотеки Надії Коротун, їх заклад – пізнавальний і розважальний майданчик для всіх херсонців та гостей міста без виключення. Тож картини, передані в дар, зможуть побачити якомога більше людей. Зовсім не дивно, що сьогодні отакий юний талановитий Армен саме дарував бібліотеці картини, тому що всі знають, що бібліотека – це місце, де можна вільно прийти познайомитися з творчістю любої людини, яка пише картини, яка пише книжки. Єдине, що приємно, що ми були вибрані містом такої локації, тому що в мене вже декілька років є така пропозиція, що все-таки люди з проблемами порнорухової системи збиралися у нас, стали членами якогось певного клубу. Армен Казарян – відомий херсонський художник, який попри свою хворобу, міопатію та вади опорно-рухової системи створює неймовірні шедеври мистецтва. Кожна його робота – гра яскравих фарб у поєднанні з ніжністю. Хлопець ділиться, під час написання покладається виключно на внутрішній стан. У мене в першу чергу стоїть це настроєння і манера просто, чим свободніше пишеш, тим приємніше. Ну, от творчество отримати удовольствие. На моїх картинах зрителі можуть побачити натюрморти, пейзажі, цвіти. От. Я не прив'язуюсь ні в якому жанру особо. Підтримати Армена у такий важливий для нього час прийшла й одна із його вчителів, відома херсонська художниця Оксана Оснач. Вона розповідає, за творчістю хлопця спостерігає понад 10 років і дуже щаслива, що доклала певних зусиль у формуванні його як художника. Протягом 2 років він періодично з'являвся у нас в студії і створював ці роботи. І я надзвичайно пишаюся, що саме у мене в студії народилася така краса. Йому властиво саме таке поєднання тонкого акварельного живопису з тонкі прописки, з більш корпусним, іноді застосовує ласування і графічну доробку. Це йому властиво, і роботи його можна впізнати на виставках, побачити, що це саме Армен Казарян. Армен Казарян – неймовірна людина, яка руйнує будь-які кордони і попри певні складнощі досягає нових вершин, запевняють його друзі та знайомі. Це художні картини, вони передають дуже багато красок, і іменно, навіть іноді передають какое-то тепло человека, то, что он это любит и с какой любовью он это рисует. А некоторые люди, у них есть все, то есть у них нет никаких там ни болезней, ничего, но они сдаются очень часто и не идут дальше. Армен показывает то, что люди могут идти дальше, вне зависимости от того, есть ли у них какие-то ограниченные возможности. Армен своим прикладом яскраво доводить не тільки своєю творчістю, але й відношенням до життя, відношенням до громади, все, що відбувається. Він говорить про те, що стоп, це у вас тут, в голові бар'єри. Ви самі, ви здатні творити, ви творці свого життя, ви творці. Якщо ви зупиняєтесь, все зупиняється з вами. Просто відкритися, просто бути звичайними людьми. Армен – це гордість Херсону. І не Херсона, а Херсонщини. І я так думаю, якщо про нього будуть більше знати,
не тільки в Херсоні, а в Україні, буде України. Це гордість буде України. На цьому співпраця бібліотеки Армена Казаряна не завершується. Керівництво планує долучити талановитого художника до своїх творчих проєктів. З Арменом ми домовилися, що на майбутній тиждень креативної терапії він буде у нас вести майстер-клас, він буде виступати тренером. Я надію, що Армен саме знайшов і нових друзів, і, напевно, нових тих людей, які будуть небайдужі до його творчості і допоможуть йому розвиватися. Поліна Дайнега, Геннадій Останін, телеканал «Херсон Плюс».